Привіт, друзі, з вами Саша Матвєєв і ви знову на моєму YouTube каналі. І одразу хотів з вами поділитися новиною, не зовсім приємною щодо візових центрів, а особливо це Київського ППВА. Він з 6 квітня по 16 квітня не буде приймати особисто громадян в себе в приміщенні. І всім, хто бажає, хто бажає зробити свій візу, подати документи, він спрямовує на подачу новою поштою. Щодо більш детальної інформації, я залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете собі перечитати і більш детальніше ознайомитися з цим всім. Досить часто ви питаєте мене в коментарях чи в особистих повідомленнях, Саша, яка черга на візу в тому місті, чи в тому місті, чи в тому місті, чи в тому місті?» Я не орієнтуюся в тому, я це не моніторю, але є можливість подивитися вам особисто. Я сьогодні тим лайфхаком. Можна так його назвати, або такою інформацією, обов'язково поділюсь і покажу, як це зробити, щоб переконатися, подивитися і знати, на які дати вам розраховувати. Вам потрібно буде зайти на сайт WFS Global, і там все детально є написано. Але перед тим обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, лайкніть. Лайки дуже допомагають відео просуватися на просторах YouTube, І в коментарях напишіть свою думку або своє запитання. Ну що, заходимо знову на сайт. PFS Global. Опускаємося в сам NES. Шукаємо потрібну нам закладочку. І ось вона є. Новини і повідомлення. І бачимо написано, шановні клієнти, інформуємо вас щодо перших доступних дат. Нажимаємо дізнатись більше. Знову опускаємося вниз і написано. Шановні клієнти, інформуємо вас щодо перших доступних дат, не раніше яких можлива реєстрація для оплат, починаючи з 2 квітня 2021 року. І маємо: Київ, Одеса, Харків, Дніпро, Житомир, Вінниця, Хмельницький, Чернівці, Кропивницький, Херсон, Запоріжжя, Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Луцьк, Рівне, Тернопіль. Йдемо ще раз наверх, бачимо подача особисто в ППВА дати і подача новою поштою. І дивимося, звіряємо, на які дати можна орієнтуватися. Все. І ви знаєте, де можна звірити і подивитися, на що можна розраховувати. Отже, я сподіваюся, що вам було сьогодні цікаво і ця інформація вам допомогла. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. Всім щасливо!